Друзі, всім привіт! У цьому відео ви побачите, чи виросте гриб, якщо до нього доторкнутись і подивитись. Того року я знімав першу частину, відео дивіться тут у правому верхньому куті. А зараз я вам покажу, то я показував того року на лісових грибах, а цього року вам покажу таких на польових грибах. Дивіться на яких. Я тут прийшов у своє грибовище. Подивіться, бачите, такі маленькі. Зараз дивіться, як ми зробимо. Зараз я заб'ю якийсь патичок. Патичок, зараз знайдемо патичок. О, такий би патичок, грубонький. І зараз поломимо його і заб'ємо у землю. Давайте, дивіться, що зробимо. До цього гриба правого ми доторкнемось, а до цього лівого не будемо торкатись. А тут збоку заб'ємо такий патичок, цей ломиться. Ще тут було ще трошки більших грибочків, цих забираю. А цих менших, думаю, дай зроблю такий експеримент. Того року він не дуже вийшов, але вийшло прикольне відео, можете теж подивитись, прямо в верхньому куті. Так, зараз заб'ємо такий патичок, виколимо рівно приблизно. А до цього гриба, ось так цей грибочок виглядає, бачите? Отакий. А цього до цього гриба ми доторкнемося. Але як його відміряти, бо він якось собі так росте, якось інтересно. Ну так добре. Все. І через пару днів, я вже там скажу, через скільки днів мене вийде прийти сюди. Я думаю, десь треба дати почекати десь дня 3-5 днів, десь таке треба. Тут я знайшов, прийшов в своє таке місце грибовище, принесу тут пару грибочків і бачу, дивіться, що. Ну, такий красавчик на склоні там. Класно. Почекайте ще трошки. Через максимум до тижня ми сюди прийдемо ще раз. Йо. Дивіться до кінця, не переключайтесь, не дай Боже, бо Гуцул нас зараз на вас обійдеться. Так, друзі, а зараз то, що ви любите, розіграш. І у цьому відео буде розіграш. Я зараз хочу для вас розіграти файні подарочки. Буде три призових місця. Погнали. Дивіться. Перше місце, хто виграє, получить літру сушених грибів цьогорічних, набитих. Одну. Що якщо то майже виходить 2 літри не набиті. Цього року я тільки встиг літру насушити. Друге місце буде приз 2 літри афи, чорниць по-літературному. Ось тут на фотографії зараз їх побачите, мене зараз з собою нема, ще не встиг назбирати вам, я вам назбираю і відійшлемо. Третє місце, літру афи. Не дві, а літру. Я думаю, що це призи достойні. Дивіться, а якщо, наприклад, людина дивиться мене з Карпат, виграла приз афини за якесь там місце, і цей подарунок не цікавий, то можна так, можна якось ми з нею зв'яжемося вже. Вже з вами зв'яжемось, хто вже переможе, і можемо надіслати, наприклад, сувенірчик, наприклад, щось вам потрібно. Комітатор підприємець має магазин з будівельними матеріалами. Можемо якісь товари, наприклад, вам відправити. Вже зв'яжемося, якось запропонуємо. Не переживайте, все буде добре насчет цього. Ей, дивіться, зараз найголовніше, це умови розіграшу. Дивіться що. Перше, потрібно вам бути обов'язково підписаним на мій канал. І щоб був колокольчик поставлений під моїм любим відео або в моєму профілі, якщо ви зайдете на YouTube. Дивіться, я вам зараз покажу, як це робиться. Якщо ви не підписані на мій канал, заходите на мій канал, нажимаєте, є така червона кнопочка «Підписатися». Нажимаєте на ту червону кнопочку «Підписатися». І зразу висвічується, сірим кольором ви підписані. І далі треба нажати, справа є такий намальований якби дзвіночок. Треба ще раз на той дзвіночок нажати і вам виб'є всі відео, мається на увазі всі. Відео будуть вам показуватися не всі і декотрі. Нажимаєте, щоб усі відео висвічилися, всі завжди все. Все, що є краще, де ви, значить, добре підписалися на мене. І виконуйте потім нашу другу умову. Далі, друга умова – це поставити лайк під цим відео. Ставте лайк, тисніть лайк, не забувайте, дизлайк не рахується. І третя умова – просто написати коментар. Можете писати і пару коментарів, але я буду вибирати тільки по одним коментарям. Але, щоб у люди, якби всі могли виграти, написала людина один коментар, може більше немає часу і так далі. Так що, пишіть коментарів, можете писати більше. Але погнали дещо до грибочків. Беріть участь обов'язково в розіграші. Через тиждень, може трошки більше, так приблизно через тиждень розіграємо призи. І ще я вам, друзі, хочу сказати таке. До мене недавно приїжджав один теж такий, можна сказати. Я в своєму інстаграмі, в принципі, показував. Хто ще не підписувався на мій інстаграм, може підписатись, там я викладаю всяке цікаве. Добре, не відволікаємося від теми. До мене приїжджав був один блогер, теж такий, можна сказати, ютубер. Юра, його звати, він з каналу «Грибний день». Приїжджав своєю сім'єю до нас у готель у Плай. Ми з ним гарно говорили. І цікаве того, що він ще приїхав, він хотів піти зі мною у гриби, а в гриби не вийшло піти, і він тому зняв про мене інтерв'ю. Якби питав, що там я, як створив Ютуб, чи як почав займатися, що мене надихнуло. Ну, і це він, я думаю, ми з ним зняли таке спільне відео. Він викладе на свій канал. І на мій канал я потім теж це, думаю, виставлю.
Якщо вам цікавий, може, такий теж канал, його Грибний день, така, в принципі, цікава назва. Там зайдете, подивитесь на канал. Якщо хочете, посилання на цей канал буде в описі під відео. Я не заставляю вас просто заходити, підписуватися, просто файна людина, зайти, подивитись можна. Посилання в описі. Погнали далі до відео. Я. Йо, друзі, йо, пройшло цілих 10 днів. Я навіть не знаю, то певно вже той гриб там зігнив, що ми мали з вами подивитися ще десь. Скажу чого. Дивіться, бо ми ці всі дні робили сіна. Видите, ці всі дні при саді, бо видите, скошена. Та й не було коли скорше питє. Йдемо перевірити через 10 днів. Так, то так. Так і інтересно, чи той гриб там не зігнів, хто ті гриби, що там лишилися. Ми, друзі, прийшли до цього місця, зараз йдемо дивитися, де наш гриб, де наші точніше гриби. Йдемо ще подивимося, чи ще їхні визбирали за ці 10 днів, якісь інакші грибарі. Я просто за це дуже переживаю. Ну добре, їм сидіти. Ці гриби вже десь тут пойде. Близько. Опа, ходімо. Так. Вижу генді одного гриба. Все ясно. Видите цей патічок? Тут був гриб і тут був відігриб. Ці вже гриби зігнили, коротше. Ой, блін, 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 блін. Ці гриби вже зігнили. На жаль. Ну, вижу, гезде є один, чи видите? Гезде росте. Я не знаю, чи цього ми виділи з вами, чи ні. Це новий гриб чи ні. Ось де він росте. Який файний. Давайте хоча б вже попробуємо на цього грибочка, чи він виросте. Бо то... Таке діло. Та це коло і буде. І все. Добре. Ти, друзі, зігнів той гриб. Блін. Я так і думав, що або його або хтось зірве, або його хтось з'їсть, або він зігніє за 10 днів. Я і так не мав коли скорше піти, бо сіна робили, та й був у верховині, туди їхав. У плаю там туристи помагав, що ж всіки. Якщо хочете приїхати, не знаєте, що на садибу, дивіться це відео перший раз. Посилання в описі під відео на нашу садибу буде. Кому цікаво, можете приїхати, будемо знайомитися з вами. Та ще дивіться, гальді вижу грибочка. Тоже не дуже великого. О, він собі росте тут. Але цього віді треба брати з собою. Бо я якщо його лишу на експеримент, то я теж через пару днів прийду, а то вже нічого не буде. О, такий грибочок вже наполовину з'їдений. Так, кладімо його в кошечок. Так, тут я вижу ще один грибочок росте. Ого, гальде. Маленький. О, цього можна на експеримент взяти. Добре, зараз заб'ємо патічок теж. А до цього давайте торкатися не будемо. До того ми доторкнулися, а до цього не будемо торкатися. Все забиде патічок. Рівно більш-менш, чуть-чуть нижче. Ось так ми буде. Все добре. Так, люкс. Так, і пішли тут ще у бердо лісті. Видите, який тут склон? Майже 90 градусів у долину. Їй, яка стрімкотура тут. Але тут собі під бережком дивіться, який грибочок росте файний. Опа. Ух ти. А де такий грибочок файний? Клас. Опа. О, тут його ніхто не дістав. Який красавчик. Ну. О, класно. Класно, білишній з лісу бердо. Тут закриємо все на ця грибничка. Тут буде, тут завжди гриби є, бо виходить, що тут
Ну там потік іде недалеко. Ти сюди тягне вологістю. Якщо, бо навіть тепер зараз посуха, таке якась дощів не було вже тиждень, то тут все одно грибочки ростуть, бо вологістю тут близько коло ріки, ти вологістю тягне, ти не ростуть. Ну, який класний грибочок. Красавчик. Так, ідемо далі, подивимося, там ще один є грибочок. Це таке відео, експеримент, і ходимо, гриби збираємо. Прикольне таке вийде. Ви можете зацінити його. Ой, каснора тут. Хтось викопав, ти тут відій, нікого вже нема. Так. Ага, енде ще один грибочок. Я вижу його. Ви його не видите, може? Але я його вижу. Видите тако? А, та певно вже увиділи. Добре. Опа, опа. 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 Ну. Видите, ще трохи. Ще трохи ти вже бабуся відломив, ти упав. Хм. Ну як тут ці грибочки свіженькі люблять їсти? Це мурашки, це миші їдять, чи це равлики ці їдять, павлики. Тут корінь ще лишився гнити, я його певно викину десь собі, аби тут грибниця не гніла. Як ви думаєте, правильно я це роблю чи ні? Напишіть в коментарях, що я це відриваю, щоб тут грибничка не гніла. Все викинули, ці грибочки беремо. Ну, інтрига ще зберегли ми. Зберегли. Ой. Опа. Так що чекайте, через пару днів я знову сюди прийду. Та й подивимося, чи тут виросте грибочок чи ні. І білка горіх у зубах тримає. Щоб на грибниця якийсь. Білочка. Ще зайшов у грибовище. Одно своє. Ще одного грибочка зустрів. Клас. Вже не пусто пройшовся. Чотири грибочки недалеко від хати. Клас. Та не чотири грибочка, а п'ять. Ох, це твердий. Але гніленький теж. Ладно, ти вже тут. Файно, файно. Добре. Все. Дивимося ще, та йдемо вже додому. Ждемо пару днів, йдемо перевірити далі, чи виросли грибочки. Йо. Чи вони виростуть? Докивалися? До деяких не докивалися? Та йдемо зараз перевіряти. Пройшло 4 дні. 4 дні, 4 ночі. Дощів за цей час не було. Було сонце, дуже файна погода, температура 30, у затінку було і більше. Погнали. Ми вже тут доходимо. Було два грибочка. Було два грибочка, зараз подивимося ще. Ага. Було два. А тепер... Юк, я грибів повиростала, я вам кажу, дивіться. А де гриб? Виріс новий. Новий. Я навіть цього разу не бачив гриба. Отам ми того разу там гриба зірвали. Цього разу тут новий виріс за 4 дні. Гальди повиростали. Ага. Це виходить, дивіться, я тут забив пат'єк. Юй, скільки цей гриб за 4 дні виріс. Я сунувся. Йо-моє, друзі, дивіться, який цей гриб за 4 дні виріс. Дивіться, де він був. Який великий виріс, видите? Я не знаю, я не пам'ятаю, чи я до цього докивався чи ні. До цього, вроді, доторкався. А тут ще, бачите, новенький теж грибочок виріс. Тут патичок забитий, бачите, стоїть? Окей, він великий виріс, капець. Видите? За 4 дні. Капець. Я навіть не думав, що він так може багато вирости. Бачите? Нічого не дається, що ти його доторкаєшся, бачиш, все одно виріс.
А попередній гриб, я не знаю, вже 10 днів було пройшло, то він просто, напевно, зігнив. Так, слід дивитися, що там другий гриб наш. Опа, дивлюся, тут ще один грибочок виріс. Новенький, цього я навіть того разу не бачив. Добре, його зірвемо зразу. Дуже нормальний. О, клас. О, дивіться, цей грибочок трошки менший виріс. Але виріс теж, дивіться, як файн. Бачите? Чек тут теж такий забив, щоб орієнтуватися, де, бо тут на цьому склоні часто грибочки ростуть. Бачите, який? Який великий виріс. Десь на сантиметра 5 виріс. О, а там ще один згори. Бачите, красавчик росте. Так що таке, друзі, вийшло, що торкайся до гриба, не торкайся, він все рівно рости буде. Може трошки менше, цей, здається, трошки менше гриб виріс. Ото й більше, краще виріс. Ну я вже не пам'ятаю, чи я до того торкався, чи ні. Ну, виросли вони файно. Бачите, де тут оця позначка. Все, клас, цього грибочка забираємо. Так, цього беремо. Та й цього беремо вже. Тут собі кожні 4-5 днів приходиш, собі будуть завжди гриби. Прикольно теж. Так, цього грибочка свіженького теж беремо. Ну а що він буде? Дамо у зуб або посушимо собі. Ну. О, такий запах такий. Сочний такий, ну. Ух ти. Тут такий склон, що зараз я ще перевернуся з цими грибами зараз. Грибочки ці в кошечок. Свій новенький, що я купив. Опа. Цього теж рвім. Опа. Так далеко туди заріс. Давай. Братчику, дивіться, не хоче. О, зато чистий, дивіться. Там ще трошки його лишилося кусочок. Та вже не вирвемо. Ну, цей найголовніший газдик. Який він маленький був, дивіться, отакі матьопки були, отакий гігант виріс. Його шоті просто. Ой, куди си котиш? Вже його об'їли, ще трохи пару днів, ти все, ти би його об'їли, він цей би гриб вже все покотів. Я вам кажу. Ну, це клас. Опа. Кладемо ці грибочки. Опа, опа. Та й все. Ти ще цього грибочка забули взяти. Ну, цей теж газдик файний, має бути чистий, я думаю. Ух ти, як він туди далеко росте. Ух! Ха, який корінь у нього здоровий. Дивіться, який. Вроді такий виглядає, то що в нього у землі там довший корінь, ніж наяву. Ніж його видно взагалі. Та й отаке то, друзі, вийшло відео. Якщо це відео сподобалось, якщо ви з дитинства думали, чи вирости гриб, якщо на нього докинутися, бо мені все мама казала, та й всі говорили, що якщо докинешся до грибов, бо вийдеш, він вже не буде рости. Та я все думав такий експеримент робити. Та й того року зробив експеримент. Дивіться, за посиланням теж внизу. Та й подивитися, чи виросли, чи ні, але там результат був трошки гірший. А цього року прям польові гриби радують, що так. Хоч подивишся на них, хоч не подивишся, все одно ростуть їм байки, все одно, коротше, на це. Ти беріть обов'язково участь у розіграші. Грибочки, може вам і ті, і вам посушу, або ці, або якісь інакші попадуться, не знаю. Літра грибочків перше місце, друге місце 2 літри афен, і третє місце літру афен. Так що беріть участь, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Та й чекайтесь закінчення розіграшу. Це не в цьому відео буде, а в наступному десь так. За тиждень-два, вже коли вийде у мене. Так що, підписуйтесь.
Будьте активними. Був гуцула на зара, ви ще грибочки не їли. Такі при правильному суші. Я правильно сушив у темному місці. Бо якщо ви сушите гриби на сонці, то виходить вітамін Д з гриба, наприклад. Це більшість грибників не знає. Я подивився в інтернеті, там почитав більш детально, так то дізнався це. Так що дуже корисні грибочки в мене. Я думаю, що більше таких грибочків ніде нема. Ну, у Карпатах, я думаю, що таке грибники не знають, а може деякі знають, але це вже нам невідомо. Ладно, беріть участь і ждіть нових відео. Йо. А ми йдемо вже додому чистити грибочки, сушити і так далі. Зайшов ще одне містечко, де можуть бути грибочки. О, попався красавчик ще один. Є тут у нас. Все. Зараз ще пару грибів, ти все, ти. Смажка є. На 5 чоловік буде вже така поїсти. З хулешку буде люкс.